Обережно ця книга може зробити вас багатшими. Розділ номер 4. Назва – планування. Коли ви їдете відпочивати, ви перед тим все собі розплановуєте. Придбання квитків, поселення в готелі, пакування речей. Чи не так? І це правильно, бо кому ж хочеться щось забути і потім під час відпочинку тим перейматись. Так, тут ніби все дуже просто. Запланували відпустку, склали список необхідних нам справ і дотримуємось плану. Встигаємо на транспорт, вчасно прибуваємо до готелю, де вже забронювали собі місця, і починаємо відпочивати. Як думаєте, якщо б ви чітко не спланували виїзд, наскільки часу він міг би перенестись? І чи взагалі він міг би відбутись? Так, ви маєте рацію, він міг взагалі не відбутись. І тоді чекали б наступної слушної нагоди. Ми ось з вами дійшли висновку, що планування потребує зовсім мало часу, а наслідком його є те, що ви доходите до мети і швидше виконуєте необхідне. Так чому ми звикли планувати лише деякі речі? Чому ми не плануємо кожного дня свій час? А все дуже просто. Люди вважають, що це втрата часу. Я повністю погоджую, що кожна особа індивідуальна, а саме процес планування витрачає різний за тривалістю час. І це, як ви знаєте, просто пояснити. Припустімо, ми прокидаємось зранку і складаємо розклад на весь день. А саме погодинно, якщо ми будемо дотримуватись цього плану, то час, що ми витратили на складання плану або ж розкладу, компенсується в потрійному розмірі. Це як мінімум. Ви запитаєте, як це? Поясню. Історія про літак без плану польоту. Уявімо аеропорт, в якому велика кількість літаків. Багато пасажирів, які постійно вирішують свої справи за допомогою швидких авіалайнерів. Є один літак, який постійно запізнюється, ніяк не долетить вчасно до пункту призначення, а всі інші прибувають з великою точністю. Одного разу в диспетчерській два пілоти літака, що постійно не долітає вчасно до пункту зазначення в рейсі, зустрілись з пілотами найточнішого за часом прибуття усі аеропорти авіалайнера. Між ними почався діалог. Пілоти літака, що весь час запізнюється, запитали успішних. Хлопці, скажіть, будь ласка, як це у вас виходить прилітати в аеропорт без жодного запізнення? Так, звісно, відповім. Це все наша звичка. Пішло здивування. Звичка? Прилітати точно це звичка? Відповідь була ні. Звичка повного планування польоту і передбачення можливих похибок. Тобто ви використовуєте цей план, який нам видають диспетчери? Сміючись, промовили пілота лайнера, що затримується. Відповідь була так, ми його використовуємо постійно, і постійно додатково плануємо можливі похибки. Так ви ж витрачаєте час на те, щоб все розписувати? То як ви встигаєте всюди вчасно? Ми витрачаємо 1% часу на додаткове планування, а потім отримуємо швидше те, що нам потрібно. А ми чули, що ви не використовуєте навіть наданий диспетчерський план польоту. Це правда? Відповідь була обурливою і, знову ж таки, усміхненою зі сторони пілотів, які затримуються. Так, це правда. І ми були переконані, що обійдемося без нього, і витрачали багато часу на пошук місць для приземлення, також на пошук точок на карті, коротких шляхів. Ми тепер зрозуміли на очному прикладі, що планування – це невід'ємна частина нашої роботи, хоча раніше були переконані, що це забирає багато часу. Після цього пілоти розпрощались, минув деякий час, і вони знову зустрілись. Діалог наводити не буду, лише скажу, що планування допомогло їм здобути доволі значний авторитет серед колег, а також повагу за пунктуальність серед своїх пасажирів. Отак проста і на перший погляд витратна операція приносить нам винагороду у вигляді швидкого досягнення результату, коли є детально розроблений план. Підводячи підсумки, нам з вами потрібно подивитись на тих, хто, на вашу думку, живе так, якби ви хотіли жити у майбутньому. Беріть повністю з них приклад. Проте, як розповідає у своїх книгах автор багатьох бестселерів Роберт Кіосакі, то він проводить досить цікавий експеримент, який допомагає людям. Я з задоволенням розкажу вам, про що йдеться. Роберт просить взяти аркуш паперу і записати імена всіх найближчих вам людей саме туди. Якщо ви записали, продовжуємо далі. Тепер біля кожного написаного вами імені людини напишіть царину її діяльності на даний час. І наостаток напишіть їхні доходи. Ті, які вони мають. Якщо не володієте точною інформацією, використовуйте приблизно.
А тепер розглянемо результати вашої роботи. Добре подивіться на імена людей у вашому списку та на їхні доходи. Кіосакі говорить нам. Перше, ваш рівень життя. Друге, та ваша зарплата відповідають середньому розміру зарплат близьких вам людей. Цими словами він пояснює нам, що ми живемо так, як і вони. Ми заробляємо, як і вони. І в більшості думаємо також, як і вони. Ви запитаєте, що ж нам робити, якщо у вас такий стан речей не влаштовує? Все просто. Ви повинні чітко уявити, чого ви хочете досягнути, і знати людину, котра цього досягла. Докладіть всіх зусиль, щоб із нею контактувати. У більшості, можливо, буде відчуття, що людина, яка досягла того, чого ви лише прагнете досягти, не захоче з вами спілкуватись. Якщо це дійсно так, то лише тому, що ви про це думаєте. І з самого початку налаштовані на таке. Будь ласка, подумайте про те, що вона буде рада вам, а саме допомогти у втіленні вашої мрії. І, звісно ж, розплануйте, як ви з нею познайомитесь. Ми перечитали цей розділ, і тепер зробимо висновок, що планування таки чогось варте в нашому житті. Написання плану необхідне для того, щоб все робити швидше. І це не просто даремна затрата часу, як думає більшість. Ми тепер з вами узнали, що це один із кроків до успіху. До успіху, який ви хочете створити у своєму житті. Просто дійте, набувайте корисних звичок і сформуйте звичку написання плану. План – це дуже проїджене слово серед бізнес-тренерів, спікерів. Якщо його не розписати в історіях, не донести інформацію візуальною картинкою до нашого мозку, з ним важко працювати. Це більше технічна сторона, яку наш мозок любить ігнорувати. І чим швидше ви адаптуєте цю звичку у своє життя, тим швидше будете насолоджуватись ефективністю просування до вашої мрії. У наступному розділі ми з вами детально розглянемо власне формування звичок. І як? Корисних і так не дуже корисних. Зустрінемось у наступному розділі. Книга «Обережно, ця книга може зробити вас багатшими».